Міністерство освіти і науки України формує нову політику «Школу офлайн», яка передбачає виведення якомога більшої кількості учнів в очне навчання. Про це на брифінгу Хмельницькій педакадемії розповів заступник міністра Андрій Сташків. В залежності від того, де ці учні перебувають, в якому вони статусі, тобто чи це учні, які є за кордоном, їх зараз в системі освіти України 350 тисяч, тільки виїхали за кордон і там продовжують перебувати і навчаються в наших школах, а також це учні, які є внутрішньопереміщеними особами, учні, які і далі продовжують навчатися в нашій школі. За його словами, школа офлайн включає декілька елементів. Перший і обов'язковий – повноцінне укриття в закладі освіти або в сусідньому закладі. Щоб укриття були, уряд цього року виділив 2,5 мільярди гривень на їх будівництво і облаштування, а для прифронтових і прикордонних територій було виділено додатково 5 мільярдів гривень. Зі слів Андрія Сташкєва, школа офлайн передбачає серед іншого придбання шкільних автобусів. Була відповідна субвенція для областей 1 мільярд гривень цього року. Ми плануємо, що буде придбано майже 500 автобусів для цілої України. Хмельниччина в цьому плані також отримала кошти субвенції і додатково ще було виділено 30 мільйонів гривень для того, щоб, крім тої субвенції, яка була першочергово передбачена, щоб покрити хоча б якусь частину тієї потреби в шкільних автобусах. Заступник міністра каже, школа офлайн – це не тільки про інфраструктурні моменти, а й про суто освітні, такі як дистанційне навчання. Не оминаємо також і увагою тих учнів, які залишилися на окупованих територіях. Їх є близько 50 тисяч, вони є в постійній небезпеці, і політика школи офлайн також передбачає індивідуальний підхід до організації їхнього навчання.